Тамас сидить за розбій. Його засудили до 8 років позбавлення волі. За ґратами він вже 5. Свій злочин описує філософськи, не вдаючись до подробиць. Ні, тяжело, ні такого нічого. Я нікому нічого плохого нічого не зробив. Просто так случилася ситуація, так. Не страждала нісколько, нічого такого страшного нічого не було. До Тамаза та його сусідів по камері в цю колонію приїхали військові. Кликали до війська. Вони прийшов, сказали, якщо є вам собственні желання, треба захищати родину, от такий приходить в Україну. Я хочу їхати, так. Та одного бажання замало. Хоч у Тамаза, за його словами, є військова освіта, та немає паспорта. Більше пощастило цьому парубку Віталію. Він вже став рекрутом і очікує на рішення суду про умовно-дострокове звільнення. Спочатку про це дізналися від начальника відділення. Він нам прийшов, сказав, що вступив закон, такий законну силу про мобілізацію зеків. На наступний день чи через день приїхала вже військово-лікарська комісія. Чекали, поки приїдуть органи ТЦК, щоб з ними поспілкуватися, та представники військових бригад. Хлопця посадили на 7 років за розповсюдження наркотиків. За ґратами він має бути ще 4,5 роки. Каже, хоче підписати контракт і стати військовим. Попри те, що піти з війська зможе лише після закінчення війни. Мотивація, мабуть, була у кожного своя. Хтось хоче захищати державу. Хтось хоче захищати свою родину. Мати Віталія вибір сина не схвалила. Воліла, щоб він був за ґратами. Але через кілька днів змирилася з рішенням, каже засуджений. Вийти з зони хоче і Андрій. Але закон цього не дозволяє. Андрій засуджений за подвійне вбивство. Ну, в першу чергу, чисто з патріотичних цілей. Тобто, брати, як кожен чоловік повинен взяти, пройти, блін, відстаювати свою державу, відстаювати свої права, також допомогти там іншим, не сидіти осторонь, навіть не дивлячись на те, що в тюрмі. Стаття, за якою відбуває строк, чоловік не передбачає мобілізації до війська. Попри патріотичні заяви, чоловік залишиться в колонії ще на 9 років. Частина в'язнів з цього закладу вже написали заяву про бажання приєднатися до армії. У решти є перестороги. Багатьох побоювання, щоб вони не були, блін, як ізгоєм, що десь якось попадуть в окремий батальйон, блін, типу, що візьмуть, закриють там. Рекрутинг у цій колонії проводять різні підрозділи Сил оборони, зокрема, 5-та та 3-та окрема штурмові бригади. На даний час у нас створений спеціальний батальйон спеціального призначення. Для цього йде процес погодження командування, офіцерів, які там будуть проходити військову службу. Чекаємо на людей для того, щоб трохи допомогти з особовим складом. Закон передбачає, що до армії не братимуть осіб, які вчинили навмисне вбивство двох або більше людей. Вбивство з особливою жорстокістю або пов'язане зі зґвалтуванням, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом. Не братимуть у військо тих, хто на підпитку скоїв аварію і вбив людей. Немає місця у силах оборони і топ-корупціонерам. У третій штурмовій кажуть, кого до себе не візьмуть за жодних обставин. Це зрадники України, це дійсно топ-корупціонери, особливо, які отримали свої вироки вже під час війни. Тобто мародерство. На тепер заяви на умовно-дострокове звільнення вже подали понад 4,5 тисячі в'язнів. Більшість з них пройшли військово-лікарську комісію. Менш як 10% визнані непридатними. 782 в'язні вже звільнені рішенням суду і направлені до Нацгвардії. У найближчі 2 місяці з них робитимуть бійців. Навчання буде ще не менше 2 місяці, тому вони точно будуть підготовленими, коли почнуть воювати. Які землі очікування, наприклад? Залежить від того, чим закінчаться зараз події, тому що чимало в'язнів дивляться, що відбудеться з першою хвилою. Наскільки їх гарно тренуватимуть, наскільки буде соціальне забезпечення. Коротше кажучи, чи не стануть вони м'ясом на полі бою. Якщо ні, будуть ще бажаючі. Нині мова про окремі підрозділи. Такі вже створили в 3-й штурмовій та 5-й штурмовій бригадах. На тому, що не варто поєднувати тих, хто вийшов із в'язниці, до інших військових, наполягли Генштаб та Міноборони, кажуть в Мін'юсті. Водночас військові запевняють, для них рекрути з в'язниці – це такі самі мобілізовані, яких треба вчити з нуля. І почуття патріотизму є навіть тут, за колючим дротом. Частина засуджених в окремих виправних колоніях на такі бесіди
люди приходять в футболках з патріотичним змістом, там, ну, зображеннями патріотичними. Ну, я навряд чи міг би таке уявити, що, скажімо, десь там в Російській Федерації засуджені, скажімо так, ставляться до своєї держави як до цінності. Для них держава – це жандарм з палкою. Це репресивна система, в першу чергу. Це інституція, яка щодо них використовує силу примусу і мову примусу. А от наші засуджені, так, у багатьох засуджених воює брат, у багатьох засуджених воює батько. Спочатку повномасштабної війни в мене один взвод – люди, які мали свого часу позбавлення волі. Ті, хто мали статтю за щось пов'язане з фізичними нанесенням, скажімо так, травм, вони достатньо ефективно виконували завдання. Всі, хто сиділи по економічних питаннях, це люди, з якими служити неможливо. От шахраї роблять так, щоб, як кажуть, в військах станом словом зашаритися. Закон передбачає, мобілізовані засуджені отримуватимуть зарплатню, як і решта військових, але не матимуть права на відпустку. Їхня служба триватиме до завершення війни. Головна мотивація для тих, хто вже вийшов із тюрми і проходить курс молодого бійця, нагода виправити. І після багатьох років за ґратами повернутися додому не зеком, а військовим. Штурмовод! Батальйон! Ми! Команда! Команда! Слава Україні! Героям слава! Ганна Рибалка, Орест Пона, «5 канал». Свято для книголюбів у Києві урочисто відкрили щорічний книжковий арсенал. Цей фестиваль збирає поціновувачів не лише літератури, а й кінематографу та музики. Що цікавого влаштували організатори цьогоріч, розпитаємо кореспондентки «5-го» Марії Дрозд. Вона з нами наживо. І, Марія, вітаю. То знаю, що ти вперше на книжковому арсеналі. Розповідай, які враження. Яна, ну, хочу зізнатися, що насправді я на книжковому арсеналі вперше, чесно скажу, тому що за останні 5 років, які тільки не були виклики, не тільки організаторів, а у всієї країни, то пандемія і заборона проведення таких заходів в зв'язку з карантинними обмеженнями, то безпосередньо початок повномасштабного вторгнення. От і сьогодні самий початок також був тематичним. Само собою розпочали книжковий арсенал з подяки нашим військовим, завдяки яким зараз відбувається цей захід. І з особливостей, до речі, також організаторам вдалося встановити цілу стійку, де розмістили, власне, докази знищення нашої культури Російською Федерацією. Це були книжки з видавництва «Віват», яке просто вщент згоріло у Харкові під час атаки 23 травня.